Американські ентузіасти подбали одночасно і про жінок, і про довкілля. Вони створюють взуття з пластикових пляшок. Екобалетками вже можуть показуватись навіть голівудські зірки, хоча такі червики більш ніж доступні. Ще чотири роки тому Стівен анічогісінько не знав про балетки. Тепер у нього власна дизайнерська лінія жіночого взуття. Елегантні капці він виготовляє з перероблених пластикових пляшок. Разом зі своїм другом Росом навіть заснував компанію в сан франциско Якби ми раніше знали про жіночі взуття та їхні примхи, те, що знаємо тепер, напевно не наважилися би братися за таку справу. Та це не тільки вигідно чи красиво. Такі екологічні ініціативи просто необхідні людству. Ми відчули, що треба продовжувати. Використаними пластиковими пляшками з під води смітять практично всюди. Дизайнери кажуть, спочатку обрали матеріал, а далі вже почали думати, як перетворити пластик на взуття. Нашою головною метою була саме переробка сміття. Ми стерилізували ці пляшки, мили їх гарячою водою. А потім спала на думку ідея, як з пластику виготовити дуже м'яке волокно. Свою методику друзі тримають у секреті. Уже готові нитки завантажують у 3D-принтер спеціальну в'язальну машину. Керує нею комп'ютер. У цьому дизайнерам допомогли програмісти, розробили спеціальні алгоритми, щоб мінімізувати відходи під час виготовлення взуття. Далі трикотажне полотно і устілку кріплять до подошви, зробленої з екологічної гуми. На щастя, люди поки що не відмовляються від пластикових пляшок. Тому в нас є нескінченний запас матеріалу. Я думаю, що таке виробництво є доброю справою. Для нашого майбутнього. Попит на взуття з пластику просто шалений, адже воно зручне і його вистачить надовго. Нещодавно пару балеток придбала навіть акторка Гвінет Пелтру. Після цього компанія отримала від акторки велике замовлення. До неї приєдналися і її фанатки. Відтоді команда постійно нарощує виробництво, щоб не відставати від попиту. Крім того, підприємці пропонують своїм клієнтам ще одну можливість: використані балетки за рахунок фірми надсилати назад знову на переробку. У подальшому з неї виготовлять нову пару взуття. Наталка Савченко, новини телеканал Інтер.